Уже прибула в Україну перша партія ліків для онкохворих дітей на 60 мільйонів гривень. Це 15% від замовлення, зробленого торік за державними програмами лікування. Препарати вироблені у Франції, Німеччині та Канаді. Закупівлю і поставку здійснила програма розвитку ООН. Протягом тижня медикаменти розподілять по всіх лікарнях в Україні. Ми вже маємо розподіл тих ліків визначений, на які лікарні вони будуть йти. То за кілька днів вже будуть виїжджати з Києва і будуть в наявності в лікарнях. Ми знаємо, які є проблеми з своєчасною доставкою, з тим, щоб діти мали в потрібному місці в потрібний час ліки належної якості. Саме тому ми об'єднуємо наші зусилля з урядом України, щоб подолати подібні проблеми.